Де немає рівного представництва чоловіків і жінок, там немає демократії, казала австрійський політик Марія Райхе-Калле. Ми ж вирішили поцікавитися, яка роль жінки в українській політиці і чи сприймають її на рівні з чоловіками. В більшості ситуацій, звичайно, тебе сприймають просто як жінку. Інколи всі сприймають з такої точки зору, що жінка ну не зовсім мудра там, чи в таких питаннях може орієнтуватися так. Дійсно, є категорія питань, в яких жінці складніше розібратися, але тим не менше доводиться доводити свою позицію, що ти просто є така сама особистість і людина, як і чоловік. Підтримує думку колеги і депутат Луцької міської ради Юлія Вусенко, хоча каже, чоловіки нарешті почали розуміти, що минув час, коли про жінку потрібно говорити «дорогенька» або вживати ласкаво пом'якшену форму імені, а виходять на більш діловий спосіб спілкування. Я вже звикла до того, що, наприклад, там можуть обговорювати мій одяг, можуть обговорювати мій вигляд. І деколи я намагалася показати, що є припустимим, а що є неприпустимим. Тобто, коли мені говорять там про спідницю, я можу сказати, ну, давайте поговоримо про ваші штани, наприклад. Да? Ну, тобто, це доходить до смішного іноді. Жінки в ролі політиків дуже органічно виглядають, каже народний депутат Ірина Констанкевич. Тим більше, після введення обов'язкової 30-відсоткової квоти у партіях, чоловіки почали сприймати жінок серйозніше. Раніше існували такі стереотипи, що в політиці жінка професіоналом не може бути. А останнім часом, напевно, після того, як обов'язкова така вимога, щоб в партіях, в списках було саме така певна кількість жінок, вона і змінює ставлення до жінок. Тобто ці стереотипи якраз долаються або руйнуються тими жінками, які показують, як вони вміють працювати. Що не всі чоловіки ще володіють предметом так глибоко, як жінки. А от чоловіки вважають, що жінки в політиці потрібні, адже вони стриманіші, витриваліші і мудріші, чим чоловіки. Вони розумніші бувають, щоб времена. Часом. Обов'язково, і не менше половини. Ну, жінка більш відповідальна. Менше буде злості, кращіше посмішок. Жінки б кругом потрібні, в політиці, на кухні, ну, кругом. Ну, я думаю, що жінки, вони не гірше, як політики, і не гірше, якби розумово, якби логічно думають і прагматично думають. І я думаю, що вони повинні бути в політиці. І хоча образ жінки прийнято сприймати як тендітний, ніжний, трохи беззахисний, але ніяк не такий же жорстокий і безкомпромісний, як уявлення про політику, українські жінки все ж намагаються ламати стереотипи і доводити, що жінка може все. Зоряна Жінчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.